Настільна гра «Детектив Шерлок Холмс». Гравці за допомогою навідних питань і логічного мислення мають розгадати найзагадковіші справи із детективної практики. Всі картки, яких 35, перемішуються і викладаються стовпчиком картинками догори. Але для гри попередньо необхідно, не дивлячись, відібрати стільки карток, скільки гравців, а їх може бути від 2 до 6. Учасники будь-яким зручним чином обирають першого ведучого. Він бере картку, зачитує назву справи і опис, після чого перегортає картку і мовчки знайомиться з розгадкою. Задача решти гравців – розкрити справу, задаючи такі питання, на які ведучий може відповісти «так», «ні» чи «неважливо». Першим питання задає гравець зліва від ведучого. Якщо відповідь на його питання позитивна, то він може спитати ще. Якщо ж ведучий відповідає «ні» чи «неважливо», хід передається далі за годинниковою стрілкою. Питання задають до тих пір, поки хтось гравців в свій хід не озвучить правильну версію пригоди. Хто розгадав справу, забирає картку, а ведучим стає наступний гравець за годинниковою стрілкою. Гра триває до тих пір, поки всі картки не будуть розіграні, або поки не надоїсть. Потім гравці підраховують вгадані справи і виграє той, у кого їх найбільше. Хід гри не змінюється, але в альтернативній версії гравець отримує 1 бал за кожне питання, що наближує до розгадки, незважаючи на те, яка відповідь була на це питання, так чи ні. Але тут вся надія на чесність ведучого, бо саме він вирішує, які питання ведуть до рішення справи, а які ні. Гравцеві ж, який розкрив справу, нараховують 3 бали, а потім всі разом підраховують свої здобутки. Але одна компанія може грати в цю гру цілий круг лише раз. Ну, може 2 чи 3, не більше, бо далі вже все буде в пам'яті. Отже, це яскравий взірець, коли може стати у нагоді сервіс «Грай, повертай». Під час купівлі сплачуйте лише від 5% вартості товару додатково, а потім на протязі року маєте можливість повернути гру і отримати до 100% ціни на бонусний рахунок. За ці ж бонуси потім можна купити нову гру. Ідеально же. Цікава, розважлива та інтелектуальна детективна гра «Шерлок Холмс».